Як і анонсували, наша гостя Мирослава Бобінська, депутат Львівської обласної ради від фракції «Волос Свобода». Доброго вечора, пані Мирослава. Чому така ситуація сталася і чому тільки зараз на неї почали реагувати як депутати обласної ради, так і екс-очільниця власне, галереї мистецтв та інші громадські активісти і діячі? Ситуація склалася давно, і реагування на неї теж було, можливо, не настільки воно було активне і не настільки гласне. І просто ми вже прийшли до висновку, що чим ширша громадськість повинна знати про цю ситуацію, тому що Львівська галерея мистецтв – один з найшанованіших і найбагатших музеїв в Україні і в Європі, мабуть. І скандал за скандалом – це абсолютно не додає репутації галереї. Коли директором був Борис Григорович Возницький світлої пам'яті, він будував цей музей, він його збагачував, він виховував мистецтвознавців, музейників. Він відкривав нові відділи, він не зосереджувався на чомусь одному. І якщо зараз оце все, що зібране, він не зібрав приватної колекції, до речі. Навіть наказом по галереї була заборона для працівників галереї мати приватні колекції. Все, що він знайшов, все, що він врятував... Воно є в експонатах галереї. Власне, воно є в експонатах галереї. Лариса Разінкова-Возницька, донька Бориса Григоровича, є реставратор з величезним стажем. Вона працювала над тими експонатами. Їх треба було описати, їх треба було законсервувати, якщо вони руйнувалися, їх треба було відновити, їх треба було знайти їм місце, можливо, в фондосховищах, можливо, на експозиції. Тобто це була величезна дослідницька робота, яка зараз знівелювалася абсолютно. Чому її так нівелюють? Через те, що директор не має профільної освіти музейної, чи через що? Ви знаєте, я би професіоналізм ставила, мабуть, третім по порядку, а має бути все-таки патріотизм і порядність, чи, можливо, навіть порядність, а тоді патріотизм. І вже професіоналізм третім по рахунку, тому що... А немає цієї порядності і патріотизму, і вболівання? Я не бачу вболівання, тому що чим ми цікаві для світу? Ми цікаві нашими чорноземами, ми цікаві нашими людьми талановитими і працьовитими, і ми цікаві нашою культурною спадщиною. І тому це один з тих трьох китів, які тримає Україну, тримають Україну і тримають повагу до України. Пані Мирославе, ви самі зазначили, що скандал за скандалом навколо галереї мистецтв. Не так давно ми писали про зниклі стародруки і рукописи. Донині невідомо, де вони є, донині невідомо, хто їх забирав, тому що не велося належної інвентаризації на той час в галереї. Та й зараз, напевно, не факт, що ведеться. Хто все ж міг їх забрати? Чи могли це бути звичайні працівники, які там працювали? Взагалі, які версії нині обговорює інтелігенція і громадськість загалом? Я би не ставила питання, що не велося інвентаризації, тому що музей – це все-таки установа, і вона володіє інформацією, що в неї є. Але якби вона велась належним чином, то там спершу казали, що близько 100 стародруків зникло, так? Потім взагалі почали говорити, що майже півтисячі. Ні, йдеться про більше 100. Сьогодні якраз на засідання нашої комісії був запрошений пан Тарас Возняк. Він не прийшов, прийшло дві працівниці галереї, одна з них пані Наталія Філевич, яка очолювала інвентаризаційну комісію в музеї книги. Власне, вона знає ці фонди і вона підтвердила, що трошки більше сотні стародруків щезло. Але зараз є питання, коли вони щезли, ці стародруки? Ну, якщо б, напевно, велась інвентаризація, то знали б, що, наприклад, в той рік вони були, наступного року їх вже не було, якби вона належним чином велась. Мабуть, що так воно і є. Зараз відкрита кримінальна справа, але була ще надія, що десь ці стародруки є, їх просто не знайшли. Ну, зараз вже пані Наталя підтвердила, що їх нема ніде, і є підстава для кримінальної справи про те, що стародруки щезли. Лариса Борисівна висловлює інші версії, тому що, каже, коли закриваються фонди, музейні, ставляться пломби, ставляться печатки. І опломбовує не одна людина, а мінімум дві людини. Тобто Лариса Борисівна стверджує, що нинішній директор, пан Тарас Возняк,
сам особисто відкривав ці фонди і сам опломбовував їх своєю печаткою. Ну, це, я думаю, це все-таки вже справа правоохоронних органів для того, щоб поставити крапки над «і». 22 вересня повинна бути скликана розширена прес-конференція у малій сесійній залі, якщо не помиляюся, облради, і на ній будуть присутні, власне, всі сторони, які говоритимуть про те, що далі. Я знаю, що до того часу нинішня комісія, яка засідала, висунула кілька вимог, які нинішній директор не мав би робити. Це, зокрема, які? Бачите, Львівська галерея мистецтв підпорядкована Міністерству культури. Обласна рада може висловлювати не вимоги, побажання, пропозиції. І чому ініціювався оцей круглий стіл? Це не стільки прес-конференція, скільки круглий стіл. І дуже би хотілося, щоб все-таки діючий директор нарешті вшанував своєю присутністю цей круглий стіл. По-перше, це має бути все-таки інформація для громадськості, бачення директора по розвитку музею. Тому що якщо людина йде очолювати якусь установу, будь-яку установу, вона має план дій, вона хоче, а для музею це є два поняття – примножити і зберегти, чи зберегти і примножити. Зараз ми бачимо закриття музеїв, зараз ми бачимо, руйнування колективу, тому що високого класу фахівці йдуть. Яких саме закриття музеїв? Це по районах десь, так? Це і по районах. Це під загрозою музею Шашкевича, тому що Галина Корнієва, яка працювала дуже давно і все ж своє життя досліджувала творчість Маркіана Шашкевича, Руської трійці, вже звільнена. Їй створили умови такі, що вона просто не мала місця в галереї для своєї роботи. Зараз Жовківський музей закривається. Тобто, десь є отака політика. Те все, що створив Возницький, закривається. В замках проводяться якісь, зараз от я прочитала в інтернеті, що вже весілля було в Підгорецькому замку, хоча нічого в цьому поганого нема, якщо би це не було пріоритетним напрямком, щоб замки не використовувалися для корпоративів, для весіль і так далі, а виконували свою першочергову функцію як установ культури. Але, ймовірно, якщо не дофінансовується такі установи, то, можливо, таким чином заробляють на тебе якось зберігати і збільшувати, можливо, щось там, і робити їх кращими. Однозначно, має бути і бізнес-план, тому що є виставки, теж комерційні виставки, які робляться музеями, і в такий спосіб заробляються гроші. Це не має зароблятися, тим більше підвищили вартість квитків вхідних для музеїв, це теж є плюс. От. І, власне, добре, що громадськість музейна відстояла не внесення поправки до закону про дозвіл продавати музейні експонати для того, щоб покращити фінансовий стан музею, тому що це просто би був розвал музейної справи і музейних фондів як таких. От. Але треба знати, що можна продавати, що не можна. Не можна продавати душу, не можна продавати совість. І не можна продавати надбання нашу спадщину. Та я десь підсумую те питання, яке я вам задав, і те, про що ми зараз говорили. До 28 вересня, коли відбудеться ця розширена прес-конференція, ваші такі пропозиції, щоб не закривалися музеї у районах, не робилося ніяких кадрових рішень, і рекомендувати пану Возняку повернути охорону в замки, які перебувають у районах області. Охорона – це є дуже болюче питання. Тому що, якщо ви пригадуєте, ще під час директорування Бориса Григоровича Возницького була трагедія, коли при пограбуванні галереї в білий день загинуло двоє працівників галереї. Тобто охорона повинна бути. А кошти є на ту охорону? Кошти, звичайно, що є. Кошти, звичайно, що є. І я не думаю, що буде знята зовсім охорона. Я переживаю, що це буде якась охоронна фірма на зразок тітушок. І тоді це буде дуже тяжко. Питання на завершення, напевно, яким підсумуємо нашу розмову. Якщо вже склалась така ситуація, що навіть колектив, вони не протестують проти директора, але ми бачимо, яка ситуація відбувається, ми всі про неї говоримо. Чи бачить громадськість, інтелігенція і взагалі музейники і надалі пана Возняка керівником галереї мистецтв? Ми можемо бачити чи не бачити, знаєте, те, що колектив не протестує, музейники – це є особливий народ.
І вони не є бійцями, вони є хранителями і вони мають своє конкретне призначення. У нас ще не було такого прецеденту, щоб от таким бульдозером по людей музейної справи їхній же керівник туди-сюди їздив. Тобто люди в шоці і люди виявилися не готові до цього сприйняття. Комусь залишилося трошки до пенсії, хтось десь не бачить свого життя поза музеєм. Зрештою, музейник вміє що? Він вміє працювати з фондами, з експонатами. Вміє робити те, власне, що і прийшов робити. Що і прийшов робити, і вміє робити це професійно і дуже добре. Тому громадськість, якщо не втрутиться, мені здається, оцей дзвіночок, якщо ми допустимо одне, друге, третє, то підуть далі. Зараз під загрозою збірка галереї, зараз під загрозою ті ж картини Альтамонте, які вже у всіх давно на слуху і за які ми боремося, щоб вони нікуди з наших замків не пішли. Тобто, якщо максимум буде розголос і дуже велика надія на засоби масової інформації, я думаю, що інтелігенція все-таки не допустить руйнування галереї. А буде директором пан Возняк чи хтось інший, це не суть важливо. Важливо те, щоб там була людина, яка прийде зберегти і... Зберегти ту спадщину, яку нам залишили. Так, і розширити. Стежимо за ситуацією, чекаємо 22 вересня, тоді стане щось більше відомо. Дякую вам за розмову. Нагадую нашим глядачам, що Мирослава Бобінська, депутат Львівської обласної ради від ВО «Свобода», була нашою гостею сьогодні. Ми говорили про складну ситуацію, яка склалася в галереї мистецтв, і, власне, про те, як зберегти спадщину Возницького.